Вітаю вас, шановні. Сьогодні у нас чудова зустріч в одному з шедеврів одеської архітектури – пасажі. Той самий знаменитий пасаж, яким так пишалися одесити. Збудований він на самій межі. Кінець 19-го, початку 20-го, 1892 році. Прекрасний одеський архітектор Лев Влодик, до речі, він одним з перших почав застосовувати залізобетонні конструкції. На замовлення надзвичайно впливового і багатого купця першої гільдії пана Менделевича. Наша сьогоднішня зустріч, вона така, я би сказав, композиційна. Я зичу вам якомога позитивніших емоцій. Звати Олена Кривцова, я шеф-кондитер ресторану Дізінгоф Одеса. Сьогодні прийшла дуже цікава зустріч у пасажі. Ми з нашими гостями дегустували класичні французькі десерти, такі як парі-брест, флан і опера. Дуже дякую всім, хто приєднався та підтримав мене. Це був дуже цікавий захід. Я чекаю з нетерпінням наступної зустрічі.